В цьому відео я показую, як створити бісерний браслет, якщо у вас немає станка для бісероплетіння. Замість станка я взяла коробку від мобільного телефона, також підійде коробка з-під взуття. Вздовж короткої сторони коробки малюю відмітки з відстанню 2 мм, те саме на протилежній стороні. По цих відмітках роблю неглибокі насічки ножем. Тепер на зовнішній стороні коробки закріплюю кінець бісерної нитки. Фіксую скотчем. І тепер починаю обмотувати коробку, попадаючи ниткою в насічки. Ці насічки допомагають фіксувати нитку на місці і не дають їй з'їжджати і скупчуватись. Ниток повинно бути на одну більше, ніж бісерин у схемі по ширині. У мене схема має 17 бісерин по ширині, отже повинно бути 18 натягнутих ниток. Кінець нитки фіксую скотчем. Тепер відрізаю невеличку нитку, приблизно 70 см, якою я буду плести. Прив'язую її кінець до першої натягнутої нитки, а інший кінець протягую в голку. І набираю на голку перший ряд бісерин по схемі. Коли перший ряд бісеру набраний на голку, проводжу голку під низом на протилежну сторону. І тепер розподіляю бісеринки по одній між натягнутими нитками. Тепер притискаю бісеринки пальцем знизу і проводжу голку через всі бісерини. Перший ряд бісеру вимагає найбільше часу, але наступні ряди плетуться значно швидше і легше. Набираємо на голку другий ряд. Знову проводимо голку під низом плетіння. І так само розподіляємо бісеринки по одній між натягнутими нитками. Знову притискаємо пальцем знизу. І проводимо голку крізь всі бісеринки, аналогічно першому ряду. Так само плетемо всі наступні ряди, дотримуючись малюнку схеми. Схему для цього браслету я розробила сама. Скачати її ви можете в PDF-форматі у моєму телеграм-каналі. Посилання внизу під відео. А зараз покажу, як з'єднати кінці ниток для продовження робочої нитки. На короткій нитці робимо вузлик, але не затягуємо його. В цей вузлик просовуємо кінець довгої нитки. І тепер зав'язуємо на ній вузлик так, щоб не розв'язався перший вузол. Тепер кінець одної нитки заводимо в перший вузол. А кінець другої нитки заводимо в інший вузол. Беремо за два кінці з кожної сторони і тягнемо в протилежні сторони. При цьому вузли затягуються і перетворюються в один суперміцний вузол, який сам по собі ніяк не розв'яжеться. Зараз мені стало незручно плести, тому я хочу пересунути плетіння вверх. Для цього відкріплюю скотч. Обережно перетягую нитки доверху, поправляю бісеринки і знову фіксую нитки скотчем. Продовжую плести браслет до кінця схеми. В кінці плетіння зайвий кінець нитки ховаю, проводячи ниткою декілька разів крізь бісеринки. Зайве обрізаю. Прийшов час зняти браслет з коробки. Для цього переміщую браслет по центру коробки і розрізаю нитки таким чином, щоб з обох сторін була приблизно однакова довжина. Поправляю бісеринки. Тепер беру першу і другу нитки і зв'язую їх між собою на 3 вузли. Відкладаю в сторону і беру наступні 2 нитки. Так само зв'язую їх на 3 вузли. І відкладаю в сторону. Так само по черзі зв'язую всі наступні пари ниток. Ось такі вузлики мають утворитися на кінці браслету.
Те саме роблю з протилежної сторони браслету. А зараз кінці ниток потрібно провести крізь бісеринки до центру браслета. Для цього кожну ниточку заправляю в голку. І провожу через всі бісеринки, виводячи біля центральної бісерини. Так само роблю з протилежної сторони браслету. Тепер з цих ниток будемо плести звичайну косичку з правої і з лівої сторони браслету. Для цього розподіляю нитки на 3 однакових по кількості частини, виходить по 6 ниток. Нитки справа і зліва переміщую в центр по черзі і таким чином плету косичку. Фіксую браслет скотчем, щоб він тримався на одному місці. Так буде плести зручніше. На кінці сплетеної косички зав'язую вузол. Таку саму косичку плету з іншої сторони браслета. Знову ж таки зав'язую вузлик і обрізаю зайві кінці. Вийшов ось такий шикарний браслет в етнічному стилі. Придбати цей виріб та інші ви можете, написавши мені в Instagram, Telegram або на сайті, перейшовши за посиланням внизу під відео. Напишіть в коментарях, чи сподобався вам цей браслет і що ви хотіли би побачити в інших відео.